Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З черепно-мозковою травмою та забоями госпіталізований в Тернопільську обласну лікарню пішохід. Його збили вчора в Тернополі біля дамби Тернопільського ставу. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, виклик про це надійшов вчора о 21:20. Також Марія Вовчук розповіла, жителька села Товсте Заліщицького району госпіталізована в Чортківську районну лікарню. У неї травма хребта, дівчина впала з висоти. Сьогодні о 10-й відбудеться судове засідання у справі закриття загальноосвітньої школи 1-2 ступенів у селі Підлісне Монастирського району. Про це повідомила голова батьківського комітету цієї школи Наталія Луцен. Нагадаю, перше судове засідання щодо призупинення навчання у школі в селі Підлісне Монастирського району відбулося 21 листопада. Тоді його перенесли на сьогодні. Таке рішення оголосив суддя Андрій Баранюк. Перенесли слухання, бо суд залучив до справи три нових сторони. Зі сторони відповідача Монастирського відділу освіти залучили представників Держпродспоживслужби і рятувальної служби. Вони, за словами відповідачки Любові Николаїшиної, виявили у цій школі порушення, що стало однією із причин зупинити навчання. І зі сторони позивача суд залучив представника Підліснянської сільської ради. Судиться батько учениці Підліснянської школи Монастирського району Юрій Роман з районним відділом освіти. Він не згідний із рішенням відділу закрити цю школу. Позов до суду чоловік подав 25 вересня. За словами начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, навчання призупинили, бо в школі станом на цей навчальний рік було 32 дітей і троє вчителів. За словами начальниці обласного управління освіти Ольги Хоми, на початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл 1-2 ступеня, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. П'ятнадцять студентів Тернопільського національного технічного університету спільно із благодійним фондом «Пам'ять і любов» провели акцію «Подаруй дитині свято». Вона відбулася біля пам'ятника Івану Франку у Тернополі. Студенти продавали 300 повітряних кульок із побажаннями, а також розіграли 3 фотосесії. За 5 годин зібрали 4468 гривень. За ці кошти придбають подарунки дітям із сиротинця з Нового села Підволочиського району, повідомив організатор акції Андрій Савчук. Акція розпочалась о 12-й годині біля пам'ятника Івану Франку. Студенти надувають кульки. 19-річна студентка 2-го курсу Катерина Панченко розрізає папір, на якому писані побажання. Їх мають розмістити в повітряні кульки. Вони лопають ці кульки і вони отримують якесь побажання. Наприклад, якщо немає зброї, не воюй. Якщо хтось добре говорить, то хай слухає прекрасно. Щось на кшталт такого. Роздає кульки із побажаннями 17-річний Максим Мартинчук. Хлопець розповів, як відбувається акція «Подаруй дитині свято». Акція відбувається таким чином. Спочатку ми підходимо до людей, або вони до нас підходять, і пропонуємо їм взяти будь-яку кульку, на їхній вибір. У кожній кульці є певний сюрприз для них. Це або цитата будь-яка, яка допоможе для них в житті, або професійна фотосесія. Придбав кульку за 50 гривень для 4-річного сина Марка тернополян Денис Лещишин. Дивися, і тут був сюрприз. Чоловік зачитує побажання, яке витягнув. Якщо хтось добре говорить, то й слухає прекрасно. Дуже гарно ви придумали. По-перше, воно звертає увагу на себе. По-друге, такі акції потрібні. 20 гривень віддала за кульку 40-річна тернополянка Ніна Бутрин. Жінка розповіла, чому вирішила підтримати акцію. Просто шкода цих діток і хочеться, щоб в них було так само свято, як і всіх дітей. Якщо збиток тебе чогось навчив, це прибуток. Спільно зі студентами роздає надувні кульки засновник благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. Благодійна акція «Подаруй дитині свято» – збір для діточок-сиріт з Новосільської школи-інтернат, із дитячих притулків, із інших закладів, де знаходяться діточки-сироти. Не будьте байдужими. Тернополян Олег Пташник виграв безкоштовну фотосесію. Ви виграли фотосесію від Назарія Мінька. Вітаємо вас. Це є діти, які живуть без батьків і яким потрібна ця допомога. 15 студентів факультету економіки та менеджменту Тернопільського національного технічного університету долучились до акції, каже співорганізатор заходу Назарій Мінько. Він розповів, що збирає для дітей з Новосільського дитячого будинку. Ціль акції – зібрати кошти, речі, одяг, канцелярію.
солодкі гостинці для дітей-сиріт з Новосільського дитячого приюту. Заступниця директора благодійного фонду пам'яті Любов Ольга Равус каже, що до Дня Святого Миколая відвідають із подарунками 10 дитячих будинків Тернопільщини. Також забезпечили студентів всім необхідним, апаратурою, кульками. Також ми будемо долучатися до акції в дитячі будинки. Ми будемо їх забезпечувати солодощами, будемо їм робити фотографії і хочемо для них зробити приємне, замовимо їм аніматорів. Акція «Подаруй дитині свято» тривала до 17-ї години. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створений у липні цього року. Його діяльність – це допомога дітям-сиротам, бійцям операції об'єднаних сил, відновлення храмів на Тернопільщині. Про це розповів засновник благодійного фонду Андрій Савчук. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.